вимоги, вето президента в онлайні на весь світ, щоб ми бачили. Запрошує наших ініціативну групу, збирає голів адміністрації терміново. Вето на податковий кодекс, який вони прийняли, обдуривши нас. Я в Європу не хочу. Я хочу, щоб Європа кричала, хочемо жити в Україні. І Америка так, щоб кричала. Ми готові перекрити ще поїзди. Ну, багато чого будемо робити, більш радикальні дії, ну, звісно, без крові ніякої.